Український безпілотник використав гранату, щоб знищити російський танк Т-90М «Прорв» на території Донеччини. Підрозділ Збройних сил України опублікував відео, на якому зафіксовано момент знищення ворожого танка. Пошкоджений та залишений без нагляду Т-90М був виявлений на одному з відрізків Східного фронту. Обставини, за яких російські військові залишили танк, залишаються невідомими. Проте українські захисники вирішили повністю знищити танк. Для цього використали квадрокоптер «Мавик», який здійснив скид ручної гранати у відкритий люк башти. Після вибуху всередині бойового відділення ворожого танка загорілася сильна пожежа. Танк повністю вигорів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!